Добрый день. Представьтесь, пожалуйста. Я Берлон Мария Ильинична, мати погибшого воїна Василенко Романа Леонідовича, який служив, воював і погинув. Ніхто не знає за що. Привезли його додому. В справочці написано, що воспаління двостороннє, пневмонія. Ми поховали його, як змогли. Думаю, поховали ми з честю, як положено. Поотпівали в церкві, все, як положено, ми справили. Но наш воєнкомат слабо обращається до наших солдат, слабо захищає наших дітей. А там, де він служив, обще ноль внимання. Потрібно справки, щоб отримати страховку, щоб оформити документи. Ніяких документів вже третій місяць я одних не можу отримати. Які у мене є номера, я дзвоню, але результату немає ніякого. Я прошу всіх, хто може, допомогти таким нещасним, як я, матерям, в кого загинули діти. Вони захищали родину, вони захищали нас, щоб враг не прийшов на нашу Україну, щоб ми жили тихо, спокійно і погинули за нас. Я до всіх обращаюсь, хто може. Помагайте матерям, захищайте, бо вони безпомощні. На нашу власть нема що надіятись. Наша власть тільки дивиться в свої кармани. Каких справок у вас не хватає зараз? У мене не хватає справок. Зараз я вам почитаю, бо я їх на пам'ять не знаю. Так, у мене на цей день немає справочок. Протокола з ЦВЛК про смерть пов'язана з виконанням службових обов'язків. Приказу з воєнної часті про мобілізацію, приказ про виключення зі списку воєнної часті у зв'язку зі смертю, грошового атестата і справка. А, справка у мене є. Справка є, я вибачаюся. Цих у мене 5 справочок немає. У мене є тільки справка про смерть і свідоцтво про смерть з больниці. В справке о смерті що написано? У справки про смерть написано двостороння пневмонія з вірусом даже. Це февраль місяць був, да, лютий? Це було у лютому місяці 9-го числа. В это время он находился в зоні АТО, я правильно понимаю? В это время він знаходився в зоні АТО. Але діло в тому, що коли був хлопець у больниці, чому ніхто не повідомив батькам? Його можна було спасти. Я не вірю. У мене син був здоровий, молодий, жити хотів. Я не вірю, що він від пулі не помер, під пулями був, а помер від якогось воспалення. Я не вірю. І я, наприклад, не можу винити врачів, але я на них обіжаюсь дуже, тому що чому вони не дали нам знати? У нього ж є родня, в нього є сестри, в нього є браття, у нього є мати. Можна було подзвонити. Тим більше, коли його везли в больницю 3 числа, 3 февраля, я з ним розмовляла по телефону. Я почула, коли його везли у больниці або у ліфті, або в реанімацію. Я так це порозуміла, тому що замок, як закривався двері, у мене серце обірвалося повністю. Я спитала: «Синочок, ти в лікарні?» Він мені відповів: «Мамочко, останнє його було слово». Більше прекратилися наші розговори, і ніхто нам не дав знати, що наш хлопець у больниці. А ми б його спасли. Но розговори, як хлопці приїхали сюди, привезли його вже мертвого, хлопці розказували, що в Запорозьку больницю відправляють. Хто знає чому, но там одні сепаратисти. І вони здіваються з наших дітей, навіть з хворих. Не то, що із здорових на війні.
будьте внимательны, будьте внимательны до наших детей. Не можно так обращаться с детьми, с солдатами, которые защищают родину, и защищают нас и вас же так само, які стоять у руля власти. Скажите, вот эти справки, они вам зачем нужны? Вам что-то оформить надо? Мені нужны эти справки для того, чтобы я могла оформить все документы, которые положено после загибели сына в авто. Мені потрібно эти документы, например, оформить пенсию, там или добавку, или там уже как у них, как рассчитают, потому что я получаю пенсию за мужа. Сын был застрахован? Сын у меня был застрахованный, но страховку я получить не могу, потому что ссылаются на то, что помер не от пули, а от хвороби. Але тут питання, а где ж хворобу получил? Не дома сидел, в окопах же, мокрый, голодный, холодный, и получил, если действительно это правда, что он от воспаления помер. А скажите, награды были у вашего сына? Какие? У моего сына были 4 награды и за Мариуполь. Я вам даже могу сейчас показать, у меня они сняты все. Вон, дивіться. За освобождение Мариуполя є награда с почетною відзнакою. Дивіться, за оборону Маріуполя. Дальше. Нагороджується пам'ятною відзнакою військова ознака за вільну Україну. І що брав участь? Да, що брав участь в АТО. І є, навіть у мене тут немає у руках, є похвальна грамота від начальника штабу за те, що він дійсно виконував усі служби, які, усю роботу, яку йому представляли. Так що, а тепер ноль внимания на нас і на наших дітей. Плохо, очень плохо. Спасибо. Очень плохо, конечно.